Свята закінчуються, а навчання продовжується. І чужому навчатись, і свого не цуратись. Саме у Шевченківські дні запорізькі школярі зустрілися з послом Латвії в Україні, який розповів про переваги та перспективи навчання за кордоном. Про співпрацю прибалтійської держави в освітній галузі з нашим містом – детальніше далі у випуску. Не так давно у Запоріжжі відкрили почесне консульство Латвії. Співпраця прибалтійської держави з нашим містом продовжується. Черговим кроком стала зустріч посла Латвії з запорізькими школярами. Він був приємно вражений зацікавленістю та активністю учнів. І сьогодні, звісно, посещення школи, обмін мненнями по вопросам возможного получения образования в Латвії, ну, это якесь продовження нашої програми. Я вообще був очень позитивно вражений вот всеми этими вопросами, они были настолько конкретны, где не всегда мог даже ответить. Загалом учнів гімназії номер 28 цікавило, навіщо взагалі навчатися за кордоном і які переваги навчання є саме в Латвії. Які спеціальності можуть запропонувати латвійські вищі і скільки це коштує? Почесний консул Республіки у Запоріжжі підкреслив, необхідно надати молоді якнайбільше перспектив. В молодежи наше будущее, будущее нашей страны, будущее Европы, поэтому все, я думаю, я как родитель в первую очередь заинтересован в том, чтобы молодежь думала о своем завтрашнем дне, думала о своей стране, думала о своем будущем, об образовании. Самі учні такі зустрічі вважають корисними. Багато хто з них навіть у випускних класах ще точно не знають, з якою професією хочуть пов'язати своє життя. Еще многие не определились, и, возможно, они для себя найдут новую информацию и захотят поступить. В залі були присутні учні 10-х та 11-х класів, понад 150 юнаків та дівчат. Багато хто з них запитував про можливість працевлаштування в Латвії. Молоді люди все частіше їдуть навчатися в різних країнах та залишаються там жити, і ця проблема стає все більш серйозною. Директорка гімназії номер 28 сподівається, що її випускники все ж таки бачать своє майбутнє в Україні. Мы замечаем тенденцию, что все-таки увеличивается количество выпускников, которые поступают именно в зарубежные вузы и уезжают. Но все они уезжают и обещают нам, что они получат качественное, хорошее образование и вернутся поднимать нашу Украину. Важливо знати, які можливості відкриває світ, але так само важливо і пам'ятати, якщо молодь залишить Україну, то розвивати та реформувати державу буде нікому.